Серію Far Cry ми знаємо з дитинства. Дехто навіть на номерну частину з Арнольдом Шварценеггером натрапив, після чого влаштував партизанські війни в себе на городі. Хтось з нетерпінням чекає на кожну нову частину серії, а хтось вже давно цього не робить, оскільки знає, що нічого нового там не побачить. Що ж забезпечує нам шостий Far Cry? Дізнаємось вже зараз. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline. Far Cry 6 переносить нас на екзотичний острів Яра, яким править жорсткий тиран Антон Кастільо. Кастільо виховує свого сина Дієго, використовуючи жорсткі, але вірні на його думку методи. Острів тоне в крові і терорі, але Кастільо позиціонує себе як спаситель, адже його вченими розробляється лікарство від раку під назвою Віверо, основа якого – спеціальний табак. Табак обробляється ядовитим червоним пилом, від якого поступово гинуть люди. Кастільо воскресив на Ярі рабство, адже може обрати будь-кого для роботи на своїх плантаціях, яка в більшості закінчується смертю. Так як гру розробили Ubisoft, ми чули безліч гучних обіцянок. Неймовірний сюжет, лінія складних виборів, неймовірно прописані персонажі. Як ви розумієте, всього цього в грі немає. Серія Far Cry постійно будується за одним і тим самим принципом. Ми створюємо крутого антагоніста, захоплюємо ним вашу увагу, після чого відводимо йому мінімальну кількість екранного часу. Скільки разів ви зустрічали Вааса під час проходження третьої частини? А скільки часу розробники відвели Йосифу Сіду в п'ятій? Вся це вам відомо, і така схема заповнюється великою картою з величезною кількістю одноманітних місій. Якщо ви грали в Far Cry 5, ви бачили, як Ubisoft розбивають карту на декілька частин. В кожній з них є свій бос, свій правитель, якого ми повинні вбити. Щоб вбити правителя, нам треба насолити йому, спочатку злегка, а потім по-жирному. В кінцевому результаті ми виходимо на боса і знищуємо його, після чого в світі нічого не відбувається. Таким чином ми рухаємось по сходах прогресії, допоки не доберемось до головного негідника, який апріорі є поганим дядьком. Far Cry 6 з антагоністом все не так однозначно, адже Кастільо, хоч і брудними шляхами, але втілює свою мрію задля загального блага. От тільки вигляд цього блага подобається далеко не всім. Дані Рохасу, головному герою, він аж ніяк не до вподоби. Саме тому на початку гри він разом з товаришами вирішує спригнути до Америки. Плани накриваються, товариші помирають. І Дані такий: окей, будемо висіти тут. Герой змінює власні плани за секунду, після чого поповнює ряди партизанів Лібертат, які воюють за свободу Яри від тиранії, за рівні права і все в цьому дусі. На ділі ж це ж типові терористи, які роблять те, що забажають. Та якби ж ці терористи були колоритними. Абсолютно кожен персонаж в цій грі – це чувак з вашого класу, який за 11 років навчання не сказав ані слова. Це панство, звісно ж, балакає без упину. І все, що виривається з їхнього рота, це дитячий максималізм, який можна взагалі не слухати. Діалоги в цій грі настільки примітивні, немов дивишся з матір'ю український серіал. Що найсмішніше, ти зустрічаєш одного персонажа, він годину ігрового часу втирає тобі про персонажа, який помер на початку за 10 хвилин гри, після чого помирає сам. Згодом інший персонаж починає втирати тобі про чувака, якому відвели годину екранного часу. Вгадайте, коли він помре? Все вірно. Не варто забувати і про жарти рівня Comedy Club. Вони настільки недолугі, що самостійно йти не можуть. Так, куди б це не йшло, зате які в грі квести. Вчинки Лібертат – це сценарій людей під важкими наркотиками. Жодної логіки, незрозуміла мотивація, абсолютна нераціональність. Ці люди можуть групою в 6 чоловік рятувати одного, який згодом виявиться зрадником. Після помирає ще троє, зате Лібертат – революціон. Займатись приходиться викрадами державних автомобілів, розстрілами, саботажами і таке інше. В одному квесті вас попросять викрасти аналог газона, щоб проникнути до тюрми. І знаєте що? Після цього ви просто всіх мочите. Ось так. Взагалі, будь-який квест в цій грі має на увазі замочити всіх. Головний персонаж іноді каже: не можна попадатись їм на очі, інакше все накриється. А потім можна сміливо взяти АК-47 і завалити всіх. Вам за це нічого не буде. Хоча стелс в грі працює, іноді він навіть цікавий. Смішно ще й те, що цілі у героїв дуже серйозні, а наш персонаж переймається тим, чи полюбить його собака-інвалід. Для цього він збирає рецепти їдла і гладить пса кожної вільної хвилини. Така ж тупа ідея, як нікчемний вигляд від третього обличчя в таборі, типу «Дивіться, ми можемо». Far Cry 6 – це тупо, але весело. На сюжетну складову взагалі можна не звертати увагу, оскільки тут дійсно прикольний геймплей. Перестрілка на кожному кроці. Такий собі симулятор Рембо, в якому потрібно безкінечно вбивати. Вас, до слова, теж можуть зняти швидко, але якщо вчасно протиснути клавішу Z, фул ХП забезпечено.
автори вигадали величезну кількість крутих анімацій для Хілки. То кубинську сигару випалюєш і бичкуєш собі в руку, то пляшку спиртного залпом тиснеш, або витягуєш кусачками кулю з руки. З цим проблем нема. Зате з музичним супроводом все вкрай огидно. Музика в грі просто жахлива. Розбавляє все це іспанський фольк або іспанський реп чи поп. З останніми справи просто катастрофічні, а от фольк навіює чудову атмосферу. Виглядає дійсно дуже кумедно. Острів Яра – місце людяне, але з подій тут лише постійні перестрілки. Екзотичний острів вийшов вкрай одноманітним місцем. На природу навіть уваги не звертаєш, адже графічний рівень гри аж ніяк не відповідає 2022-му. Без жартів. На максималках гра виглядає доволі вбого. Лицева міміка відсутня взагалі. Текстури в Far Cry 6 – це пінопласт не тільки за структурою, але й за формою. Тут все розсипається на якісь квадратики, навіть табак, який скошуєш автомобілем. Зроблено дешево і на швидку руку, що вже казати про дальність прималювання. Ось це пальми, ви хочете сказати? Бо мені здається, що це використані зубочистки. А он як виглядає вода вдалечині, кораблі немов левітують, а не пливуть. Також доставляють шини, які зникають після того, коли наїжджаєш на шипи. Просто голі колеса. Зате дороги з ретрейсингом виглядають вкрай реалістично, тут знімемо капелюха. От тільки загальна картина незадовільна. Все виглядає так, ніби викрутили кольорну гаму на максимум. Немає адекватного балансу кольорів, через що гра виглядає як жуйка на здачу за 10 копійок. Маленькі телевізори розбивати неможливо. Переважна більшість текстур абсолютно мертві, деякі як і трупи, навіть не реагують на стрільбу. Анімації персонажів з 2013-го, як і лицева міміка, затопи штучного інтелекту та баги. До слова, штучний інтелект тут просто нереально тупий. Тут просто нема про що говорити, тільки сміятись. Невтямки, для чого автори додали в гру цілу купу жінок з пушками. Тож зробили їх найслабшими ботами. Ми розуміємо, що рівність там таке-сяке, але вбивати жінок якось воно не прикольно. Та й дивиться смішно і придуркувато. Зате гумору Far Cry 6 хоч відбавляй. Ти можеш збивати автівкою коней, стріляти з коня з Узі, гратись в супергероя з Супрему і ракетними залпами по всьому живому, кататись на мотоциклі як ненормальний. До слова, коли їдеш швидко, всі люди чомусь вмикають неймовірну паніку. Квест за кілометр? Не проблема, викликаємо літак. Ти на посадку, та ну літак і так ж зіб'ють пушки, виходимо на льоту. Мандрувати тут справді весело, адже неприємності чекають на кожному кроці. Зате автосейв працює, як швейцарський годинник. Ніколи не потрібно бігати по 2 години, щоб дістатись до місця, на якому впав. Дивує лише той факт, що пушки не випадають з ботів. Їх завжди потрібно шукати в спеціальних ящиках, щоб взяти на озброєння. Мода в цій грі теж рве всі канони. Нанотехнології Яри – це ще той фетиш. Дефібрилятор ці люди зробили з 2 гаєчних ключів, а для глушника підходить будь-яка пластикова пляшка. Для захисту від отруйних розпилень – мішок для картоплі. Звісно, такий в грі стилістичний задум, але щоразу залишаєшся враженим польотом думки авторів, які, схоже, полюбляють різні речовини. В загальному Far Cry 6 – це новий старий сеттинг з новим антагоністом, якого покажуть декілька разів за всю гру. Все інше ми вже давно бачили. Наступний конвеєр – Ubisoft. Щоб зіграти цю гру на максимальних налаштуваннях, купуйте ігрову збірку від Artline. А тим часом підписуйтесь на наш канал і тисніть лайк. Щасти!